15 червня в Запоріжжі розпочав свою роботу центр для вимушено переміщених мелітопольців саме тут. Переселенці можуть отримати на базі хабу необхідні консультації та допомогу. Нові виклики – це як забезпечити евакуацію і як допомогти нашим людям під час евакуації. Звичайно, кожного дня всі ми боремось з тими проблемами, які є безпосередньо в наших населених пунктах. В Мелітополі, як це не странно звучить, одна з найактуальніших проблем – це допомогти поховати тіло загиблих і родичів. І сьогодні в нас немає чіткого алгоритму дій, окрім як в ручному режимі, якось цим керувати. Сьогодні в нас немає чіткого алгоритму дій, що відповідає дати нашим мешканцям, біля будинку яких розміщено град чи ПВО. І це також нові виклики, з якими ми щодня стикаємося. За майже місяць роботи центр надав 1330 консультацій з оформлення документів, декларацій з лікарями, житла, освіти тощо. Понад 3500 мелітопольців вже зареєстровані. Понад 2000 родин отримали гуманітарні набори. У них є сайт в телеграм-каналі, так, є на Фейсбуці, і люди, які працюють, викладують певну інформацію. Ось так от я дізналася. Тут надають психологічну допомогу, тут проводять різні майстер-класи з дітьми. До речі, я теж маю двох діточок і була вже тут разом з ними. І свята. Антон вже 2 місяці в Запоріжжі. До центру також прийшов, аби отримати гуманітарну допомогу. Про таку можливість дізнався від знайомих. Вони раніше отримали тут гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, хімічні засоби, гігієну. Та і сьогодні вихідний, та я теж вирішив прийти та отримати гуманітарний набір. Ми 4 дні стояли в Васильівці перед орківським блокпостом. Нас не пускали, у нас там було багато людей з дітьми, у нас теж дитинка півроку. Вони взагалі там швидкі допомоги стояли, там були важко поранені люди з Токмака, і вони не пропускали. Крім Мелітопольського центру, у Запоріжжі вже працюють над відкриттям хабів для переселенців з інших районів нашої області. Це покращить логістику переміщень для евакуйованих, полегшить та пришвидшить надання послуг. Це буде Бердянський район з містом Бердянськом, це буде Пологівський район з там райцентром Токмак Пологія і Васильівський район. Тобто 4, Запорізький район у нас, якби слава Богу, повністю вільний, то відповідно буде 4. З міською владою Запоріжжя ми проговорили ці питання на минулому тижні, в п'ятницю, коли з хабом займалися в'їзним, виділені відповідні приміщення. На цьому тижні райони мають завершити цю роботу. З обладнання, плюс Херсон, який має так само, там 1,5 десятка людей вже доїжджає до Запоріжжя, перша передова група вже тут. І так само буде Херсонський хаб, який буде приймати своїх земляків і надавати їм той же комплекс послуг, який ми бачимо тут. Евакуація з тимчасово окупованих територій та зони проведення бойових дій рятує життя. А Запоріжжя продовжує піклуватися про тих, хто виїхав.